Ще один такий приклад, достатньо цікавий. Це було означено, воно завершено. Тобто, з вами будемо розрізняти, значить, автономні автомати, без пам'яті, автомати МУК. Блоковий шифр. Це автомат, фактично, можна розглядати як автомат. Блоковий шифр з множиною ключів. Мається на увазі шифрування, так? К та множиною. Множиною блоків. Ну, відкритих або шифрованих повідомлень. Ну, нехай, значить. Що складається з вікових векторів, то вже не. Ну, далі, до речі, будемо це позначення ВН використовувати. Завжди, та, позначаючи таким чином множину двійкових векторів довжини 0,1 степені. А що таке блоковий шифр? Да, от, якщо є множина блоків, ну, тобто це множина двійкових векторів довжини, множина ключів, блоковий шифр – це просто набір підстановок. Да? Визначити як просто, да, сім'ю або набір підстановок, які залежать від параметрів, від ключа, да, і відображають множину блоків вхідних, множину, значить, ту ж саму множину блоків вихідних повідомлень. Оці відображення можуть там різними способами конкретно задаватись, да, для різних шифрів. Але в будь-якому випадку, да, такий шифр є вже може бути описаний як автомат. І автоматна модель, до речі, ну, може використовуватися і при аналізі властивостей криптографічних блокових шифрів. Як визначити автомат, що задає такий шифр? А ось як. Треба в ролі множини стані взяти. Да? Не множину ключів, а множину вхідних та вихідних повідомлень. Так? А в ролі множини, значить, множини х вхідного набіду, множину к. Множини взагалі можна не розглядати, тобто вважати її одноелементною. Так? Одноелементною. Ну, це так званий автомат без виходу. Без виходу. Ну, дивіться, якщо, як задати функції переходів, функцію переходів в цьому випадку? Значить, функція переходів повинна тут задаватися, так? І можна її визначити. Ну, давайте так от. Kx равно cf з індексом k від x. Використовується що? Ключ. Ключ, так? Ключ – це вхідний символ. А в ролі стану використовується блок, да, який перетворюється за допомогою цього ключа. Оця підстановка, да, вона визначається ключем, да, і це вхідний символ, фактично. Да, а X, ну, це таким чином.
Да, якщо є вхідне повідомлення X, да, для зашифровування, да, воно розглядається як стан автомат. Як стан автомат. Да. Значить, ключка, за допомогою якого здійснюється повідомлення, розглядається як хідне повідомлення. Оцей стан X перетворюється в наступний стан. І довірний, так, розказує. Якщо це позначити як історію, да, це буде особливо. Якщо шифр є ітераційним, да, і використовується в ролі ключа К послідовність раундових ключів, послідовність, то ці ключі діють один за одним, да, на вхідні повідомлення, які розглядаються як стани автомату. Да. Оце ця послідовність є ключів є вхідною. Да, а повідомлення, яке треба зашифрувати, є початковим станом такого автомату. Да? І тоді автомат що зробить? Він перетворить оцей стан, да, у послідовність станів, а саме у послідовність блоків, які будуть затримуватися з вхідного блоку, да, за допомогою цих ключів, один за одним, да, у різних тактах або раундах, да, у різних раундах шифрування. Зрозуміло? Да? Ну, тобто можна будувати теоретику автоматній моделі блокових шифрів, да? Якщо в цьому є потреба для аналізу цих шифрів. Да? Причому, да, ключ розглядається шифрування як вхідна послідовність автомату, да? А те, що перетворюється в процесі шифрування, розглядається як стан автомату. Стан автомату. Ну, цей приклад повинен проілюструвати з одного боку, да? Значить, ну, можливість широкого застосування поняття автомату у різних, значить, ситуаціях. А з іншого боку, ну, зв'язок встановити, да, між відомими вам поняттями блокових шифрів, да, між відомим поняттям шифрів і новим поняттям. Да, ми не будемо це використовувати далі, оскільки блокові шифри не є предметом нашого розгляду. Так? А оці поняття теорії автоматів, ну не теорії, а фактично там означення, там використовувати будемо далі завжди.